Добрий ранок. В ефірі програма «Саба» на телеканалі АТР. Говоримо про найцікавіші і найактуальніші події в Україні та світі. Сьогоднішнім гостем ранку став народний депутат України від фракції «Самопоміч» Роман Семенуха. Добрий ранок, пане Романе. Перше запитання. Важлива тема – вибори у Криму, так звані вибори російського президента, які мають відбутися 18 березня. Власне, у Раді, власне кажучи, як у Раді вже заявили, що будуть реагувати, як це буде відбуватись? Якою буде ця реакція? Насправді, на жаль, нічого нового, оскільки триває агресія, триває окупація українського Криму. І, безумовно, те, що відбуваються вибори в Криму, більш така, знаєте, така надмірно показова присутність перших осіб Російської Федерації лише доводить про те, що люди абсолютно нехтують законом, якимось світовим укладом. І я думаю, що реакція Верховної Ради і загалом України має бути чергове звернення до всіх світових держав, до наших партнерів. Я думаю, це чергова можливість для того, щоб довести світу необхідність подовження санкцій, більше того, їх посилення. Посилення до тієї міри, поки Росії буде невигідно подальша окупація частини України. Ці санкції, про які ви говорите, яким чином вони можуть бути посилені? З чого боку? З боку Європейського Союзу, з боку Сполучених Штатів? З боку Європейського Союзу, з боку Сполучених Штатів Америки. Але щодо санкцій, гарну тему ми порушували. Знаєте, тут є міфи, що санкції вбивають Росію, що санкції введені там внаслідок мінських домовленостей. Навколо цього багато міфів. Я хотів сказати декілька тез. По-перше, на превеликий жаль, сьогодні рівень санкцій є недостатнім. Якщо ми подивимося закон Росії про державний бюджет Російської Федерації 2018 року, ми можемо чітко побачити, що економіка Росії, попри все, продовжує зростати. Це означає, що на сьогодні санкції, знаєте, як в математиці, є необхідні, є достатньо. І вони є необхідними, але не в тій кількості, не в тій мірі, які вони є, бо на сьогодні це не вбиває російську економіку, і це є правда. По-друге, сьогодні насправді від санкцій потерпає насамперед не Росія, а від санкцій введених потерпає Франція, Німеччина, інші провідні країни Європи. І насправді, оскільки це питання є винятково світоглядним, воно сьогодні зачіпає економічні інтереси і Європи насамперед. І тому тут дуже важливо розуміти, що оскільки старі, скажімо так, назву їх, традиційно великі потужні країни Європи є декількасотстолітніми торгівельними партнерами Росії. І для них це дуже непросте рішення, і для нас дуже важливо, щоб ці санкції не просто продовжувалися, але й посилювалися. І я сподіваюся, що такий, знаєте, зухвало-показовий жест щодо присутності перших осіб держави в Криму під час виборів навпаки має такі речі посилити. Що насправді має робити сама держава Україна для того, щоб мати, чи буде ці вибори президента приводом, щоб Україна ще додала якихось санкцій від себе, які порушила ще якісь питання у міжнародних судах? Я думаю, що Україна на сьогодні критично робить мало сама. Погодьтеся, що адекватною відповіддю це було би мати власну політику, власну концепцію, як ми будемо жити далі, як ми будемо повертати ці території. Мають мати власний альтернативний сценарій, бо сьогодні ми від влади бачимо, знаєте, такі дві моделі. 100 разів сказати, що Крим окупований, і Донбас, так? І говорять про якісь дипломатичні шляхи, про мінські домовленості, і нас так заколихують тим, що альтернативи Мінську немає. Але я нагадаю, що навіть в Мінську відсутня фраза «Росія», я не говорю про окупацію, в мінських домовленостях, в мінських протоколах так званих навіть відсутня згадка про Крим. Що є винятковою логікою Кремля, який говорить сьогодні, тільки сьогодні, а вже впродовж 3 років, що на Донбасі нас немає. І тому і в мінських протоколах все було зроблено для того, під диктовку Кремля, що в мінських протоколах немає слова
про Росію. А в Криму це відбулася з їхньої точки зору анексія через референдум, і тому ми в Криму є, з точки зору Росіян. І тому це дуже важливо, щоб Україна мала власну політику, у який спосіб ми будемо повертати територію, як нам спілкуватися з міжнародним товариством. Я вважаю, наприклад, обрання нового президента Франції, нового президента Сполучених Штатів – це шанс для України перезавантаження ситуації і нав'язування нової доктрини, нової концепції, за якою б Україна мала би чітко говорити і відходити від мінських домовленостей. Адже навіть обмін полоненими, як базовий принцип, який був закладений в безпекову частину мінських протоколів, і досі не працює. Бо ми й досі маємо з вами факти десятків людей, які ще, на превеликий жаль, не повернуті в обміні полонених. Ми навіть не маємо виконання базових речей, це призупинення вогню. Ви знаєте, кожен день у нас відбуваються бойові дії. І тобто Україна має створити власну концепцію. Залучати до прямих перемовин з Російською Федерацією Сполучені Штати, можливо, Велику Британію. Навпаки, користуватися тим, що сьогодні Велика Британія знаходиться в процесі Брекситу, виходу з Європейського Союзу, а це означає, що вона може здійснювати більш унезалежну зовнішню політику по Великій Британії. І, можливо, це якраз був би момент для того, щоб використати і створити нову групу, оскільки, очевидно, сьогодні нормандська четвірка, так звана, вона не працює, і нас і далі заколихують мінськими домовленостями, які в своїй політичній частині, очевидно, несуть руйнацію державного суверенітету. Принаймні, дуже багато і депутатів, і учасників мінських перемовин все більше і більше тяжіють до нормандського формату. Але я б хотіла повернутися з вами... Вони тяжіють до виконання, вибачте, як би це не звучало, вони тяжіють до виконання сценарію Кремля. Де в Криму ми є, на Донбасі нас немає, давайте виконуйте мінські домовленості, а там що написано? Зміни до Конституції, федералізація України, амністія бойовиків, легалізація народних так званих судів, прокуратури, міліції, все, що відбувається, ті злочини, які на території окупованого Донбасу. Оце, що ви називаєте, от до чого вони тяжіють. Це відповідає сьогодні національним інтересам України? Очевидно, не відповідає. Чиїм національним інтересам це відповідає? Все ж таки, давайте повернемося до теми анексії Криму. Вчора відбулось важливе судове засідання щодо держзради Віктором Януковичем України. І, власне, вчора давав свідчення секретар Ради національної безпеки і оборони Олександр Турчинов. От яку оцінку ви даєте його свідченням? Я не суддя і не прокурор. Власне, от я ви можу слухали... давати лише, ви знаєте, таку політичну оцінку з точки зору держави і національних інтересів, повторюся, України. Моя оцінка дуже проста. Суцільний піар і імітація процесу. Імітація процесу з точки зору засудження дій колишнього президента і відбілювання колишнього виконуючого обов'язки президента Олександра Турчинова. Сьогодні Конституція України чітко говорить, якщо є загроза державного суверенітету України, порушення територіальної цілісності, очевидно, іноземні війська, в даному випадку Російська Федерація, перетнула межі, тоді в військовій базі міста Севастополя, і фактично зайшла всередину України. Що мав би зробити будь-який державний чиновник, який обіймав найвищу посаду в державі? Запровадити військовий стан, якщо не в Україні, то на окремих територіях. Це було зроблено? Не було зроблено. Він говорить, що не було голосів Верховної Ради, і це був якийсь компроміс. Брехня. Ти зобов'язаний подати таке подання. Друге, це створити ставку головнокомандувача і подати до Верховної Ради постанову про застосування Збройних сил України. От що мав зробити український президент. Натомість, що було зроблено, історія знає. Але я думаю, що на цьому історія не закінчується. І не тільки, я сподіваюся, історики дадуть оцінку діям українських топ-посадовців
під час весни, кінця зими 2014 року. От запам'яталася теза Олександра Турчинова. Він казав про те, що не міг віддати власне цей наказ, тому що тотально була суцільна зрада скрізь. І передусім він вказав на Службу безпеки України, яка от знаходилась у Криму. Там за його словами, 90% просто службовців цієї структури зрадили присязі і перейшли на бік окупанта. От у цих умовах можливо було утримати Крим? Ситуація справді непроста була і лишається. Але я думаю, що, до речі, є ще один факт, що більше 90%, я підкреслюю, пам'ятаєте ті події, які в Криму, я як зараз пам'ятаю, телекартинка приблизно виглядала так. Щодня ми отримували героїчні, в лапках, потуги української армії там, яка щоденно боролася за черговий там корабль, за черговий якийсь об'єкт. А ви знаєте, що більше 90% особового складу української армії так і не вийшло з Криму. Більше того, вони прийняли присягу Російській Федерації. Яким чином тоді можна було захищати Крим? Ким? Ну, послухайте, але українська армія, українські спецслужби – це не лише територіальні відділення, які знаходилися безпосередньо в Криму. Я спілкувався на цю тему неодноразово з дуже високими, поінформованими і професійно досвідченими людьми, які говорять, що Україна мала ресурси для того, щоб в найкоротший термін розблокувати перший заблокований фактично об'єкт, ви пам'ятаєте, да? Верховну Раду Автономної Республіки Крим. Бо росіянам дуже важливо було натиснути на депутатів. Ми ж тепер розуміємо, для чого це відбувалося. Їм важливо було легітимізувати так званий референдум і інші рішення, які стосувалися фактично не незаконних дій, а будемо говорити прямо, повалення державного устрою і анексії, фактично окупації Криму, в якій він зараз перебуває. Тому я переконаний, що якщо так от закінчувати, це, знаєте, кампанія по відбілюванню, при всій повазі до Олександра Валентиновича Турчинова. Знаєте, чому я не зробив? А чому не було, повторюся, ти не маєш права тут вагатися. Якщо ти, так сталося долею, така випала історія, на такій посаді, ти зобов'язаний внести подання до Верховної Ради? Зобов'язаний. Так говорить Конституція України. Запровадити військовий стан на тій території, повторюся, подати подання до Верховної Ради щодо застосування Збройних сил України. Я хотіла б все ж таки на завершення цієї теми запитати у вас, як ви бачите перспективу суду над Віктором Януковичем у його звинувачують, чи вдасться довести обвинувачення його у держзраді, і, власне кажучи, як ви оцінюєте свідчення Іллі Пономарьова, колишнього депутата Державної думи, і зі свідченнями, які дав Олександр Турчинов? Турчинов сказав щось нового. От ми з вами, разом з усім українським народом, ми почули щось нове. Ми почули якісь нові факти, якихось перемовин, або якісь інші свідчення, які би нам... Річ у тім, що це судовий процес. І, власне кажучи, даючи свідчення, пан Турчинов міг просто розповідати про факти, які відбувались у той час, і свою реакцію на це. А от, добре, тоді повернемось до свідчень Іллі Пономарьова. Сьогодні лютий 2018 року. Минуло майже 4 роки. Коли я бачу, розумієте, для мене судовий процес над Януковичем, він не просто там відірваний від усього іншого. Для мене та частина цинічною, зухвалою, назву це політикою, яку сьогодні проваджує влада. І от цей суд, ви знаєте, а для мене вчора найприкметніша подія була оцей фарс суду, бо це важко назвати судом. Те, що вчора відбувалося з мером Одеси Трухановим. Знають спецслужби, що Труханов має подвійне громадянство і має паспорт Росії? Знають. Знають і мовчать. Я переконаний, що вчора повернення Труханова до суду було винятково після отримання певних гарантій від адміністрації президента про певну недоторканність. Адже не секрет, що частина одіозних мерів, міських голів
півдня і сходу будуть забезпечувати Петру Олексійовичу перебрання на другий термін. От, розумієте, для мене цей процес найбільше викликає обурення. Те, що вчора без жодної застави суд відпустив Труханова, а ветеранів війни, бійців батальйону Донбас вчора пачками, десятками було затримано. Вчора до Труханова на його підтримку знов Київ побачив десятки тітушок. Подивіться, що вчора відбувалося в суді. От мене що обурює. І я розумію, що на 4-й рік, після того, що сталося, влада не хоче нікого притягувати до відповідальності. Більше того, вона все те повторяє те, що робила попередня влада. Що я роблю дуже простий висновок. Нічим ця влада не відрізняється від попередньої. Нічим, підкреслюю. І сьогодні, в тому числі, суд над Януковичем – це процес імітації, замилювання, створення паралельної реальності, брехні суцільної людям, які це мають дивитися з їхньої точки зору, і тотальної несправедливості по відношенню до гідності людей. Добре, тоді повернемось до тих питань, які розглядаються у Верховній Раді, і, власне кажучи, ви, як народний депутат, можете впливати. Я хотіла б зараз зачепити тему закону Польщі про Інститут національної пам'яті. От як ви бачите майбутнє відносин України та Польщі і у зв'язку з цією ситуацією? Продовжувати діалог. За будь-що продовжувати діалог. Безумовно, закон в тому вигляді є для України неприйнятний. Яким чином влада може налагоджувати цей діалог? Знаходити якісь свої історичні факти і сперечатись щодо історії? Я думаю, що найхибніший шлях, який може бути сьогодні, це щоб політики займалися оцінкою історії, переглядом історії і подібними речами. Треба розуміти, що будь-які сусіди, і Україна, і Польща тут не є винятком, мають різні сторінки власної спільної історії. І часом ці сторінки є дуже трагічними. Це правда. І той процес, який був побудований попередніми президентами Польщі, України, з нашого боку це панове Ющенко, Кучма, ті принципи, які були закладені християнські, ми вибачаємо, просимо вибачення, є тим фундаментом, на якому будувалися польські стосунки, польсько-українські стосунки. Німеччина свого часу пішла таким шляхом. Там трошки інше. Там інша історія, але надмірно шлях... нав'язане, знаєте, таке почуття вини в Німеччині. Там трохи інша історія. Ми маємо розуміти з вами, що той світовий устрій, який існував фактично, на мою точку зору, до 2008 року, до окупації частини Грузії, агресії Росії проти Грузії, от він однозначно змінився. Ми ж сьогодні маємо бачити кроки поляків не лише в контексті України. Подивіться, в Польщі згортаються і інші демократичні процеси. Сьогодні чимало європейських політиків інших країн Європейського Союзу ініціюють фактично санкції проти Польщі всередині Європейського Союзу. Це порушення прав свободи слова, це порушення те, що стосується судової системи в Польщі і інші процеси. Сьогодні тисячі людей, які не підтримують правлячу партію «Право і справедливість», щовихідні виходять на мирні протести. Це відбувається не лише в Варшаві. Треба розуміти, що влада приходить і уходить, вона має, слава Богу, свою каденцію. Україно-польські стосунки не вимірюються, знаєте, стосунками лише діючої влади української і ПІСу, як правлячої партії Польщі. Тому це треба розуміти. Рекомендую всім глядачам перечитати звернення польських моральних авторитетів нації до власного народу, до власних учнів, звернення польських вчителів до учнів поляків, які говорять однозначно, що є інша Польща, яка не поділяє популістичний такий підхід неандерталізму про перегляду політиками історії. Тому я думаю, що тут діалог. Дуже мало залишається часу, дуже коротко. Хотіла б вас запитати, у чому проблема, власне кажучи, з законом про деокупацію? Чому затягується підпис? Чому затягується розгляд цього закону? От на голосування, зважаючи на голосування 5 технічних правок, на вашу думку, от власне, коли сам президент підпише закон? Я не знаю, це треба запитувати в адміністрації президента.
на минулому пленарному тижні Верховна Рада розблокувала підписання головою Верховної Ради, проваливши відповідну заяву, яка була подана опозиційним блоком. Тому сьогодні справа в руках президента. Але я не переоцінював би значення цього закону, бо, на превеликий жаль, в законі залишається критично велика кількість питань, які не розв'язані. Зокрема, дуже спірний механізм понесення відповідальності, юридичної відповідальності Російської Федерації за злочини, що є на Донбасі. Немає через кому Криму. Крим згаданий лише в преамбулі і в одному місці в другій частині закону. Тому багато речей там є, скажімо, слабих, але, очевидно, сьогодні правильно одне. Росія визнана агресором і окупантом. Рішенням Дякую за Верховної вашу Ради на рівні позицію. закону. Роман Семенуха, народний депутат України від фракції «Самопоміч», був гостем нашого ранку. Залишайтесь з нами, за кілька секунд ще багато цікавого.